Ми продовжуємо наше ранкове мовлення. Хотіли видаватися молодшими. Двоє військовозобов'язаних чоловіків намагалися виїхати з України, прикидаючись підлітками. Про це повідомило Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. Молодики, яким виповнився 20 та 21 рік, спробували перетнути державний кордон з чужими свідоцтвами про народження. Вони видавали себе за підлітків 13-15 років. Ухилянтів відразу викрили, на чоловіків чекає адміністративна відповідальність, а особа, які сприяли їм у незаконному перетині кордону, загрожує кримінальна відповідальність. Про все це поговоримо з Андрієм Демченком, це речник Державної прикордонної служби України. Андрію, доброго ранку. Доброго ранку, студія. Австрійці новин регулярно з'являються повідомлення про чоловіків, які то жінками прикидаються, то підлітками, щоб виїхати з країни. Розкажіть про останні випадки, коли на кордоні викривали ухилянтів. Ну, власне, так. Ми продовжуємо фіксувати спроби незаконного перетину кордону. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, а також і в пунктах пропуску, коли громадяни намагаються використати підробні документи. Загалом за добу така тенденція залишається сталою протягом останнього періоду. Це від 20 до 30 осіб. Щоденно наші прикордонні наряди, наші військовослужбовці – затримують або виявляють тих, хто намагається незаконно перетнути кордон. Це, знову ж таки, і поза межами пунктів пропуску, і в пунктах пропуску. В окремі дні більше може викриватися спроб безпосередньо під час того, коли люди використовують підробні документи. Ви зазначали, що хтось прикидається підлітками, тобто підроблюється свідоцтво про народження, хтось використовує інші документи, які б надавали можливість перетнути кордон, але розуміючи, що вони під цю категорію не підпадають, то підроблюються такі документи. Хтось прикидається жінками, хтось намагається ховатися в транспортних засобах. Досить часто спроби порушення кордону по зеленій ділянці кордону групами чоловіків, які, зокрема, також користуються послугами осіб, які обіцяють їм безперешкодний перетин кордону, але за це вони також сплачують їм кошти. Однак такі подорожі нерідко закінчуються і трагічно, бо під час подолання особливо складно доступної місцевості або гірських річок люди втрачають життя, тому ми вкотре закликаємо їх не намагатися порушувати державний кордон у незаконний спосіб. Чимало українців з-за кордону приїздили на батьківщину на Великодні свята. Яка нині є статистика в цифрах? Є відтік людей у зворотньому, можливо, напрямку? Так, після закінчення Великодніх свят протягом останнього тижня ми фіксуємо перевагу виїзду громадян за межі України, ніж коли вони перетинають кордон на в'їзд в Україну. Проте, якщо аналізувати той період, коли люди поверталися додому, і це і останній тиждень після Великодніх свят, то можу сказати, що тенденція до виїзду не така динамічна, як було, коли наші співвітчизники поверталися додому. Протягом минулого тижня близько 50 тисяч громадян України більше перетнули кордон на виїзд, ніж на в'їзд. Але протягом останніх тижнів перед Великодніми святами до закінчення близько 250 тисяч громадян України перетнуло кордон саме на в'їзд в Україну. Тобто, звісно, будемо відстежувати динаміку і надалі, але ми бачимо, що громадяни України активніше поверталися додому, ніж зараз вони слідують за межі України. Ну, також ще хочеться обговорити, якою є ситуація на кордоні з Білоруссю. Чи вдається противник до спроб прорвати наші межі? І як часто наші прикордонники виявляють ворожі ДРГ? Ну, якщо, власне, говорити про північну ділянку і саме кордон з Республікою Білорусь, то там ситуація залишається повністю контрольованою. Ми не фіксуємо якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по лінії кордону. Звісно, що на території Білорусі продовжують залишатися російські військові, російські підрозділи, але вони
переважно залучені до підготовки. Їхня кількість не змінюється протягом останнього часу, і ми не бачимо такої різкої тенденції до збільшення. Звісно, що попри все, ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації. Як і раніше, кордон продовжує укріплюватись як і безпосередньо по лінії державного кордону, так і в прикордонні, для того, щоб наші підрозділи Сил оборони, а це, зокрема, прикордонники, Збройні сили, Національна гвардія, мали всі можливості для відбиття будь-якої агресії, будь-якої атаки, якщо така відбудеться з цього напрямку. По кордону з Росією в межах ділянок, де ворога було відкинуто за межі кордону, також ситуація залишається повністю контрольованою. Укріплення відбувається безпосередньо в прикордонні. По лінії кордону це робити значно складніше, адже ворог не припиняє своїх щоденних атак, щоденних обстрілів, як лінії кордону, намагаючись виявити і поцілити підрозділи Сил оборони, які посилюють цей напрямок. Ну і, власне, обстріли відбуваються і по прикордонню. На жаль, такі атаки ворога націлені не лише для того, щоб поразити українських військових, а й хаотичні або ж прицільні по населеним пунктам, через що страждають мирні жителі. На сам кінець, з російського полону серед інших повернулися і прикордонники. Які в цілому їх стан? Серед останнього, під час останнього звільнення військовополонених було троє прикордонників, це з Донецького та Львівського прикордонних загонів. На щастя, їхній стан можна охарактеризувати більш-менш задовільний, однак вони, звісно, емоційно, фізично виснажені, адже перебування в російському полоні і розуміючи той тиск, через який доводилося пройти хлопцям. Зараз вони перебувають в нашому медичному закладі, де лікарі надають їм всю необхідну допомогу, в тому числі і психологічну, для того, щоб вони якомога швидше відновилися. Можу також зазначити, що загалом з російського полону було повернуто вже близько 230 прикордонників. І, звісно, що Державна прикордонна служба, співпрацюючи з усіма відповідними органами та структурами, які займаються обміном, робить все можливе і необхідне для того, щоб повернути з полону всіх, так, хто перебуває в російському полоні. Дякую вам, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Вам гарного дня.